Запорозька область, спортивний клуб «Мангуш». Срібний призером з результатом 270 кілограмів, заслужений майстер спорту Олексій Рукошин. Переможцем з феноменальним результатом, новим рекордом України, який дорівнює 290,5 кілограмів, заслужений майстер спорту Карпов Валерій. Фото на пам'ять. Лаву шикуємося, продовжуємо вашу церемонію. В часі бронзовим призером з результатом 342,5 кілограми став заслужений майстер спорту Карпов Валерійович. Срібним призером з результатом 355 кілограмів майстер спорту міжнародного класу Ворошилин Роман. Новим рекордом України, який дорівнює 367,5 кілограмам, Рукошин Олексій! Фото на пам'ять. Браво, богатирі! Лава, чекуємося за сумою тривожства. Бронзовий призер з результатом Срібним призером з результатом 1037,5 кілограмів став заслужений майстер спорту Олексій Рукошин. Красний роман, Донецька область. Чемпіон України 2012 року з феноменальним результатом, який дорівнює 1048 кілограмам, став заслужений майстер спорту Карпов Валерій. Нагороджується тренер, хто підготував чемпіона України. Заслужений тренер України Іван Спантов. Всю частину розповідно нагородження проводить перший віце-президент Федерації по футболу України, заслужений тренер України Анатолій Стеценко, Черкаси. Срібним призером з результатом 430 кілограмів заслужений майстер спорту Свистунов Володимир Маріуполь. Переможцем з результатом 432,5 кілограми заслужений майстер спорту Чистов Віктор Дніпропетровської області, місто Кривий Ріг. Фото на пам'ять. Дуже дякуємо, мало шикуємося. Але це станеться. Вони дійсно є заслуженими майстрами свого. Продовжуємо вручити церемонію. У шині бронзовим призером тут став Томус Олександр, 225 кілограмів. Срібним призером з результатом 320 кілограмів Свистунов Володимир. Переможцем з результатом 360 кілограмів Чистов Віктор. Фото на пам'ять. Лаву шикуємося. У тязі бронзовим половиною кілограм. І коли було виконано цю вправу і піднятий цей результат, то виконав Олександр звання майстра спорту України. Допуск Олександр!
Олександр. Всі ми його поздравляємо, його тренера. Срібний призер з результатом 360 кілограмів. Віктор! Переможцем з результатом 362,5 кілограми. Свистунов Володимир! Фото на палець. Залишаємося на п'єдесталі пошани. Біля п'єдесталу пошани, але тільки у такій послідовності. Розовим призером сумітривавства, що перейняє місце 77,5 кілограмів став Топус Олександр. Донецька область, Дружківка. Срібним призером з феноменальним результатом, що дорівнює 1112,5 кілограмів став Свистунов Володимир. Чемпіоном України 2012 року з феноменальнішим результатом у сумі тривогства, що дорівнює 1152,5 кілограмів став Чесов Віктор. Нагороджується тренер, хто підготував чемпіона України Щербіков Дмитро. Шановне спортивне товариство, запрошуємо спортсменів у лагу вишикуватися. Дуже прошу, хай на вас подивляться усі, хто є шанувальниками і любителями цього визначного і перспективного виду спортивної чоловічої людської діяльності взагалі, яким є говорити. А зараз за головою боремося. Бронзовим призером з результатом 610 сил і 65 бала став Свистунов Володимир. Срібним призером з результатом 623,89 бала Довганюк Вадим. Або представник, або капітан, або хтось. І переможцем став з результатом 646,55 балів Чесов Віктор! Дякуємо, благо, шукуємося, продовжуємо очисту церемонію. Ухома. Продовжуємо очисту церемонію у команді боротьби. Серед чоловіків результатом 108 балів. Бронзовим призером стала спільна команда міста Києва. Представник. Срібним призером стала спільна команда Луганської області. 110 балів. І переможцем стала спільна команда Донецької області.
Подана пане, дуже дякуємо. І тепер призи Маріупольського міського виконавчого комітету за абсолютно кращий результат у змаганнях чемпіонату України 24-го чемпіонату України в місті Маріуполь. Повторюю, разом призем з вас звіздуна Володимир 610,65 пала. Середній призем Довганюк Вадим 623,79 пала. Передамо. І переможна абсолютний Чистов Віктор 646,55 бала. Шановне спортивне товариство, шановна громада, і хоч представниці прекрасної половини людства вже відзмагалися, але командні боротьби підійшли до підсумки, і зараз ми з вами стаємо до чистої частини нагородження у командній боротьбі у жінок. Отже, тут бронзовим призером з результатом 73 бали стала збірна команда Полтавської області. Срібним призером стала збірна команда Хмельницької області 80 балів. Чемпіоном України стала збірна команда Івано-Франківської області 145 і провели, і обслуговували змагання. Отже, нагороджується цим дипломом Федерації Павлівки Групу України. За мого високостий внесок в організації та проведення чемпіонату України з Павлівки Групу 2012 року асистент Пушко Микола. Асистенти! Асистент Комаров Роман, асистент Антонов Артем, асистент Польченко Микола, асистент Матвієнко Ігор, Микола. Що дипломом Федерації паралімпійського України нагороджується директор Олімпокультури молодіжної Візенков Дмитро Валерійович. За вагомий особистий внесок організації та проведення чемпіонату України з паралімпійського 2012 року у місті Маріуполь підписався диплом заступник голови Державної служби молоді та спорту України Сюцюк. Нагороджується дипломом головний суддя чемпіонату України, рекорд міжнародної категорії першого рівня Лаєр Юрій Олександрович. Нагороджується цим дипломом головний секретар чемпіонату України Бакієнко Юлія Валерійовна. Нагороджується заслужений тренер України, директор розпорядчого чемпіонату України,
заслужений працівник фізичної культури і спорту України, ретер міжнародної категорії рівня 2, Збанду Іван Васильович. Цим стверджується, що дипломом Федерації Міністерства або Державної служби України нагороджується голова суддівської колегії Чемпіонату України і Федерації по рейтингу України, заслужений тренер України, ребер міжнародної категорії першого рівня Стеценко Анатолій Іванович. Погано бачити. Черговий раз дуже приємно відзначати нашу чудову людину, найкращого церемоніймейстера у світ видів спорту, часів і народі. Це суддя другої міжнародної категорії, поки що сподіваємося. Валерій Дмитрович Шамовал, шанаємо його в нашій області. І до справи. Дуже дякую за оцінку роботи. Шановне спортивне товариство, перед вами наші найяскравіші представники, спортсмени, збірної команди України і самої країни, хто дарує шляхи на найвищий сходок побити стало пошани Європи і світу. І дай Бог Боже, ми маємо на це надію Олімпійських ігор. Так воно буде. Ваші області найсильніші спортсменам планети, українцям, спортсменам збірної головної команди країни. Віва! Браво! Ура! Слово надається в зв'язку з цією подією. Та чемпіонат України добіг свого кінця президенту Федерації по рифтингу України Івану Васильовичу Збандуку. Уважаемые гости, уважаемые тренеры, спортсмены, представители команд, разрешите от имени Совета Федерации поблагодарить всех, кто помогал проводить этот чемпионат, готовил его оргкомитет во главе с мэром города Мариуполя Юрия Хатрубея. Пожелать всем здоровья, успехов. И я думаю, в мае месяце мы опять встретимся в Мариуполе на чемпионате Европы с 7 по 12 мая. Удачи вам всем! Спасибо! Дуже дякуємо, Івана Васильовича. Дякуємо всім, хто входив до організаційного комітету, хто працював на цих змаганнях, суддівському корпусу. Дякуємо церемоніалам, чудовим представницям, яскравим представницям, прекрасної половини людства усього світу, адже жінки України воїстину найкращими у світі. Так було, так є і так буде завжди. Ваші області всім, хто доклад душі, розуму і серця до цього чемпіонату України. Запрошую спортсменів, богатирів зайти до зали. На вашу честь, пісня! У 1968 році збірна команда Радянського Союзу прибула, аби боротися за чільне місце на п'єдесталі пошани у команді боротьби на Олімпійські ігри у Мексику. І в Мехіко вони чинили гідний опір найкращий на той момент збірній команді Всесвіту. Це Сполучені Штати Америки. І в складі цієї делегації було 67 українців. І разом вони здобули 20 золотих медалей, привезли в Україну багато рекордів світових олімпійських ігор, стали заслуженими майстрами спорту.
їх зустрічали чудово і радо зустрічали у Москві. І у цей момент над аеропортом пролунала оця пісня, яка називається «Герої спорту». До цієї видатної події в житті Пауерліфтингу